Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до прем'єр-міністра Гройсмана, який разом із своїм урядом минулої середи продовжив в таємному режимі по-злодійськи, як аферісти, так і мілкі, продовжили контракт на голову «Нафтогазу» Коболєва. Людей не пускали до кабінету міністрів, ми цих людей сьогодні привели до парламенту. А ви у Кабміні стареньких людей били, ваша охорона, для того, щоб не дати можливості показати всій країні, як ви грабите народ і продовжуючи контракт з Коболєвим. Прем'єр-міністр обманув особисто мене і обманює всіх українців, коли стверджує про те, що він не впливає на рівень зарплат керівництва «Нафтогазу», що він не може вернути 1,5 мільярда гривень премії, які керівництво «Нафтогазу» собі виписало. У мене тоді запитання до прем'єр-міністра: якщо ви не впливаєте, якщо ви не можете вернути гроші, які вкрали в українців 1,5 мільярда, на що ви треба? І на що треба цей уряд імпотентів, який дозволяє красти в українців ці гроші? 1,5 мільярда гривень виписали собі так звані премії, а вкрали реально в українців, улізли до кишень, вивели в офшори, і влада розказує, що не впливає. Так треба міняти цю владу разом з керівництвом «Нафтогазу». Більше того, я заявляю, якщо ви продовжили контракт, якщо ви не поставили умов вернути ці гроші, значить ви кришуєте ці крадіжки. Масштабне обкрадання українців. Ви взяли на себе відповідальність за те, що Коболєв обкрадає українців, а своєю бездіяльністю ви кришуєте. Більше того, прем'єр-міністр Гройсман мені на засіданні уряду почав читати лекції по економіці, як він робить все хорошо для людей, і які всі українці довольні від його діяльності. Пане прем'єр-міністр, знову чергова порція людей, проблем яких ви не знаєте. Ви розказуєте, що ми прийшли вам Америку відкривати. Я вам відкрию не Америку, я вам відкрию села, наприклад, Дніпропетровщини, Покровський районний центр. Зустріла Валентина Миколаївна Скотаренко мене. 42 роки стажу, 1900 гривень пенсія, 1200 плати за комуналку. Залишається на життя 600 гривень. У тій же Покровському, тому ж Покровському, Світлана Дмитрівна Єфанова. 1945 гривень пенсія, інвалід третьої групи, все життя пропрацювала свинаркою. От як ви людей, на які копійки заставляєте жити. І коли ви розказуєте, що у вас немає альтернативи підвищенню цін на газ, бо інакше МВФ не дасть кредита, я вам розкажу, яка альтернатива. Отут в парламенті зареєстровані наші закони на відновлення економіки, підтримуйте їх, а не саботуєте і зриваєте. Закон «Купуй українське, плати українцям», закон про індустріальні парки, закон про безплатне підключення до енергомереж, закон про заборону вивезення з України необробленої сировини, щоб переробляли продукцію тут в Україні. Ось альтернатива тій грабіжницькій політиці, яку ви сьогодні проводите, прирікаючи українців на бідність. Чому? Тому що ви маріонетки, залежні від кредитів МВФ. 30 секунд, будь ласка. Залежні від посольств, залежні навіть від Бог знає якого, тільки незалежні від українців і незалежні від здорового глузду. Ми пропонуємо іншу альтернативу. Замість сировинної колонізації, яку ви проводите, прирікаючи українців на виїзди за кордон і грабуючи їх, ми пропонуємо політику розвитку, відновлення економіки і подолання бідності. На жаль, ви не підтримуєте цієї політики, і я вважаю, що ваш час виходить. Якщо ви не вернете 1,5 мільярда... І, колеги, заключний виступ від фракції.